Споріднені душі зустрічають одне одного. Все відбувається так, як має відбуватися. Минуле має забутися, майбутнє має відчутися. Нікого, ніколи не проважають назавжди. Люди ніколи не розстаються назавжди. Люди ніколи не зустрічаються просто так. Люди ніколи не зустрічаються просто так. В ненависті, злобі і брехні розгублені душі, вони поступово очистять душі. До всіх прийде Бодхісаттва, та ніхто, окрім тебе, твій шлях не пройде. Все пройде. Люди ніколи не зустрічаються просто так. Люди ніколи не розстаються назавжди. Люди ніколи не розстаються назавжди.